Зробили в цьому році повний хімічний склад, зробила нам сертифікована лабораторія Вуханалу. Це хімічний склад аналізу. Аналізи дуже добрі, навіть в нас весь час показувало повищений вміст заліза, фосфатів. Зараз він прийшов абсолютно в норму. І на цьому тижні, в понеділок, наш лабораторний центр відобрав воду в Південному Бузі іменно аналізи по біології. Це всі види вірусів, і гепатиту, всіх остальних.